Uvodničare debati були Kalman Kuntić, Miroslav Kiveždi, доктор Владимир Ілліч, котрі і автори студії, а основні питання, котрі ще обраб'яли, то як може дефінувати з'явний інтерес національних меншинах у області інформування на меншинських язиках, чи онлайн-медії можуть субституувати загажені веці язичні медії, а ті ж і коли держава обезпечує інформування на меншинських язиках на РТС, єднак квалітетно, як на РТВ. У тим моменту є зліромська програма на РТС-у і вона ще продукує з боку єдне мале редакції, котра чишлі троє людзьох. Значить, то бар здалеку, де то, що ми звикли, кед у питанню Воєводина. І велике питання, що як ще у першим шоре обезпечує інформування на болгарським язику, на босанським язику, албанським, але і руснаці, словаці, маджари, шіцькі других от граждані тої держави, яко те припадаю національним меншинам, мають право, щоб і на републічному рівні були так інформовані. Трибіна, котру організовував Центр за розвой цивільного друштва, потримала Фондація за отворене друштво Сербія, мала за ціль дати препоручення за редефінування практичних політик у області інформування на меншинських язиках і в консультації з явностю дасть практичне доприношення виробку предстоячої медійської стратегії, котра предвідзена з законом у електронських медіях і акційним планом за прегваріацьке поглав'я 23.